рухатись хочеться. Навіть у найсерйозніших людей у найсерйозніших ситуаціях часом, але таки трапляються казуси. Особливо в моменти, коли до вчинків спонукає бажання вислужитися і показати свою гіперлояльність і цілковиту підтримку дій керівництва. Така от оказія трапилась і у Дагестані. Якийсь місцевий ультрапатріот ерефії перед тим, як переганяти дрібну рогату худобу баранів, тобто з гір на літні пасовища, на кожній тваринці отари намалював латинську Z. Хтось зняв те все на камеру, а дагестанські чиновники у патріотичному пориві те відео опублікували. Пізніше ролик видалили, але він встиг стати вірусним. Зигмунд Фройд у цій ситуації, якби і плакав, то тільки з радості, бо кращого прикладу обмовок по Фройду годі і шукати. Так влучно російське військо і спецоперацію бункерного чмоні на Росії ще не показували. Браво. Але то там. Моя ж місія на часі говорити, а значить повертатись до наших багатьох героїв, від учинків яких матюкатись хочеться. Здрастуйте. Після того, як у мережі прославились дагестанські барани з зетками на боках, хочу поговорити про людей, які мають необережність, чи правильніше сказати, нахабність сідати за кермо під мухою, за що частенько бонусом і отримують порівняння з отими тваринами, що в отарі. Останнім часом щось значно частіше стали з'являтись повідомлення про затримання волинськими, найчастіше луцькими поліцейськими водіїв, які керували транспортними засобами у нетверезому стані. Траплялись навіть випадки, як, для прикладу, біля вокзалу у Луцьку, коли прості перехожі блокували п'яного водія, який порушував правила дорожнього руху, просто посеред дороги і викликали патрульних. А от наступного, з дозволу сказати героя, зупинити не було кому. І це дивно, бо ж мова йде про священника УПЦ МП з Волині, настоятеля Свято-Миколаївського храму села Колмів Берестечківської громади Сергія Шкорбатюка. Хтось же із паствви міг йому сказати, що отче, ну не гоже так робити, не по-божому п'яним за кермо сідати. Хай Бог благословить на кермування вашим авто, але в тверезому стані. Але ніхто не сказав. Або якщо й казав, то отець Сергій їх не почув. Вночі 26 квітня між селом Мерва та містом Берестечко водій автомобіля Opel Astra не впорався з керуванням і на швидкості з'їхав у кювет. Поліцейські помітили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти тест на місці, на що він погодився. Драгер показав 1,5 проміле, що в 7 разів перевищує допустиму норму. Йдеться у протоколі. У суді чоловік обставини ДТП підтвердив, коротше, свою провину визнав та просив суворо не карати. Служителі Феміди вирішили, хай Бог прощає. І впаяли батюшці, як і будь-якому простому смертному, 17 тисяч гривень штрафу за п'яну ДТП. Попри те, що свою вину пан отець визнав, однак чому вживав алкоголь перед поїздкою, так і не сказав. Ну, що там могло статися? Нагороду від Нафанаїла отець Сергій отримав ще у 2019-му. Не думаю, що у 2022-му ще продовжує мучити. Хоча хто зна, може причастя дегустував, або хрестив кого, чи відспівував. Коротше, не буду тут всі варіанти перераховувати, бо їх може бути безліч. Тому батюшку закликатиму, по-перше, мати міру. А то аж у 7 разів перевищили допустиму норму. З такими темпами, знаєте, невдовзі під час служби кадилом почнете не отак, а ось так махати. А замість амінь щось, прости господи, і інше може проскочити. Ну, але якщо вам справді важко відмовити, коли наливають, проситиму наступного разу, принаймні, під синькою за кермо не сідати. Бо цього разу кювет дорогу перейшов, а наступного може людина дорогу переходити. Та й таке. Чи матюкатись хочеться? Знаєте, у мене завжди таке бажання виникає, коли бачу інформацію про п'яних за кермом. А щодо конкретної ситуації, то ви вже у прихожан села Колмів питаєтеся. А що ви думаєте про людину в рясі, яка п'яною за кермо сідає? Залишайте коментарі під цим відео. Як правило, у кожній конкретній ситуації, що потрапляє спочатку в моє поле зору, а потім і у програму, є якийсь конкретний привід, від якого матюкатись хочеться. Але це не про наступну новину, якою зі мною поділилась колега. Чув, у Луцьку газовики історичні артефакти знайшли. Тут значно більше приводів обсцену лексику використовувати. Я ще подумав було, де ж це в обласному центрі так близько до поверхні можна випадково віднайти предмети, що мають історичну цінність. Бо ж якщо це на території державного історико-культурного заповідника Старий Луцьк, то такими знахідками мали б історики-археологи хвалитись. Дивлюсь, ні, таки на території історичної частини міста. Ну, думаю, певно, газовикам почали ліцензію на археологічні розкопки видавати. Як виявилось, не зовсім. Що ж, власне, трапилось? А те, що у народі бардаком називають. Великий тлумачний словник сучасної мови в одному із визначень слова «бардак» дає наступне трактування: невиконання законів і приписів, відсутність порядку і дисципліни.
Так і є. Значить, газовики проводили газ до закладу харчування по вулиці Драгоманова, 3 і викопали на території заповідника траншею довжиною 20 метрів і глибиною 1,20 метра. Під час земляних робіт знайшли артефакти, кераміку, скло, предмети з металу. Все це просто поклали біля дороги. А я звідки знаю, що це? Я вам що? Археолог! Резонно зазначив робітник Волиньгазу, тим самим підтвердивши ще раз, що ліцензії на розкопки у них нема. Ну, ліцензія ліцензією, а от дозвіл на проведення земляних робіт на території заповідника від Міністерства культури мав бути. Звісно ж, такого дозволу у працівників Волиньгазу не було, бо вони що? Бо вони, як у древньому анекдоті про роботу шукача, який на питання, що ви вмієте робити, відповів «можу копати». На питання «а що ще?» подумав і чесно сказав «можу не копати». Є приватна особа-замовник, є робочий проєкт, а значить, ми виконуємо роботи по даному об'єкту, сказав начальник відділу капітального будівництва Волиньгазу Андрій Самарук. Погодження з Міністерством культури? Ні, не чули. Ясно, що незаконні земляні роботи по вулиці Братковського в історичній частині Луцька зупинили і за фактом порушення звернулись до компетентних органів. До кінця робочого дня траншею засипали. Ну, скажіть мені, чому така солідна структура, як Волиньгаз, не знала про необхідність спеціального дозволу від Мінкульту для копання в історичній частині міста? Чи знала, не мала, але копала? Чому археологи та історики починають згадувати про необхідність дослідження історичної частини міста тільки тоді, коли якісь артефакти віднаходять або газовики, або будівельники, або водоканалівці, або ще хтось? Чому від початку року це вже п'яте порушення виконання земляних робіт на території старого міста? Хезе, шановні. І від того таки так, матюкатись трохи хочеться. А ще хочеться, аби ви підписувались на YouTube, 12-й канал, тиснули дзвоник і першими бачили наші програми. Ой, кілька днів тому, значить, на 12-му каналі вийшло резонансне розслідування про директорку Шацького нацпарку Марію Хрестецьку. Звісно ж, подивився. Більше того, почитав коментарі під відео. Якщо ви ще не бачили цього сюжету, то маєте можливість переглянути на YouTube-каналі 12-й канал, а також висловити свою думку у коментарях щодо діяльності цієї пані. Я ж спробую підійти до теми неупереджено і навіть побути в ролі адвоката владичиці Озерної, як її називають у репортажі. Значить, перше, очолила цілий Шацький нацпарк у віці 27 рочків. Так, можливо, комусь здасться, що зарано. Але, шановні, що це за ейджизм і якісь гендерні стереотипи? Марія Хрестецька раніше була спеціалістом в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. І, можливо, у своїх 27, ну, багато чого знала та вміла. От. А на посаду справді працювала. Так що не треба. З приводу двох будинків, які спромоглася побудувати за останні 2 роки разом із безробітним чоловіком під Луцьком та Ушацьку. Ну, слухайте. Марія Володимирівна на серйозній посаді вже майже 5 років. 5 мінус 2 дорівнює 3. Тобто за 3 попередні роки вона ж нічого не будувала, а тяжко працювала, не покладаючи рук, упорядковуючи роботу нацпарку. А коли за 3 роки там більш-менш всі алгоритми вибудувались, можна і собі щось побудувати. А те, що до будівництва керівниці залучались працівники Шацького національного природного парку, то я вам скажу, якщо керівник хороший, людяний, дбає про спільну справу і колектив, а не про себе, то цілком ймовірно, що працівники самі ініціативу проявили, ну чому би і ні? Ще одне. Оформлювала свій бізнес на підставних людей, зокрема пенсіонерів. Так вона ж за людей турбується. Ну, давайте серйозно, на себе ж не запише. Правильно, людина на бюджетному забезпеченні, керує національним парком. Який бізнес? Тому й оформила на пенсіонера. Тим самим, можливо, вона людині поштовх до активної діяльності дала. Бо мужчину, окрім фіктивної, ще й на справжню роботу прилаштували. Підприємці нарікають, мовляв, весь бізнес на території нацпарку, окрім офіційних, ще й власними податками обклала. То знайте, є така народна мудрість. Не кажи злодій, поки за руку не схопив. Не взяли ж на гарячому, значить все нормально працює. Ну, в сенсі, чесно і прозоро. А те, що безробітний чоловік на службових авто розсікає, також можу пояснити. Він просто на волонтерських засадах працює на благо Шацького національного парку. Ось так. А якщо вже і є якісь дрібні недопрацювання чи там навіть порушення, то процитую одну із коментаторок цієї спецтеми на YouTube-каналі 12-го. Так, директор парку не свята, але не треба розглядати її через лупу. З таким підходом можна кожного шацького чиновничка, починаючи від малого і закінчуючи головою, зробити злодієм. І ви не помилитеся. Кінець цитати. На превеликий жаль, мушу з цією панянкою
частково погодитись, бо як не прикро визнавати, але справді чесних людей, які пробиваються до високих посад і дбають насамперед про спільне благо, а не своє особисте, не так і багато. А від того матюкатись хочеться. Хух, наговорив сьогодні. А що поробиш? Ґрунт благодатний був. І на превеликий жаль, попри всю складність ситуації, через ворога зовнішнього є й кадри внутрішніх віддіянь, яких матюкатись хочеться. Звісно ж, тому є і передчуття, що зовсім скоро знову побачимось і говоритимемо про них. Бо світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. Побачимось. Матюкатись хочеться.